Коли діти приходять у світ, в небесах посміхаються зорі, в наших душах світлішає від неземної краплинки любові. А коли народилось дитя, спадкоємець святого престолу, на землі скільки буде життя, воно буде багате любов'ю. Почалася епоха нова, все прощення, добра і благодаті. Слава Богу, лунають слова, слава вишніх ми будемо співати. Загорілися вогники мрій, прочинилися двері спасіння. Я Господь, визволитель я твій, я є правда, життя і воскресіння. Я Месія, якого давно із молитвою людство чекає. Я є віра, надія й любов, посланець із небесного краю. Я збираю до себе овець, що блукають в гріхах манівцями. Я є лікар розбитих сердець. Скільки будете жити, я з вами. З нами Бог від Різдва й дотепер. Ми не сироти, ми не самотні. Якби час не хотів, він не стер. Перший прихід на землю Господній. Ми святкуємо свято життя, ми співаємо Богу осанна, наші мрії у небо летять. Божий Син Первородний із нами. Ми Христові, відроджений Дух, має спільність із Богом Всевишнім. Він найкращий у світі наш друг, він нікого із нас не залишить. Божий Син народився для нас. Як же можна віддячити Богу? Треба кожному зараз в цей час у Різдво народитись для Нього. Амінь.